ми ж також і не знаємо, що він буде далі діяти, ворог, яким чином буде діяти, які будуть наслідки для енергосистеми. Тому певні ресурси у нас дійсно є, але це лише аварійні ситуації. В обов'язковому випадку має бути певний запас технічної води і питної води, і певні речі, які зменшують навантаження на каналізацію. В період війни зразу актуально стало питання протягом 15 хвилин, а коли ж буде вода? У нас водопостачання, водовідведення одне з найнижчих в Україні на сьогоднішній момент. Вода взагалі найнижча ціна. Зробимо усе, щоб до кінця року тариф для населення не змінився. Якщо він зараз на воду є 12 там, гривень з копійками, а на водовідведення 16 гривень, він такий має залишитися. Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Сьогодні будемо мати стратегічний і вкрай важливий ефір, адже саме в цей період, коли маємо невелику кількість електроенергії у нашій мережі, ми мусимо думати про те, а що буде із водопостачанням у наших квартирах, ну і зрештою, яка ціна стоїть за кожним кубометром води, який ми маємо сплатити. Отож, додивіться цей ефір до завершення, адже у цій студії будемо говорити із директором комунального підприємства «Луцьводоканал» Віктором Гуменюком. Мої вітання вам, пане Вікторе. Доброго дня. Найперше розпитаю про цю ситуацію в енергосистемі. Бачимо, що робить ворог, і ми навіть не очікували, що влітку може бути так. Чекали взимку, але маємо ситуацію влітку. Як працюватиме комунальне підприємство в період, коли електроенергію вимикатимуть у громадян? Що ви для цього робите? Які енергоощадні, можливо, заходи? Ну, зрозуміло і очевидно, що ми, як і всі люди, і бізнес, готуємося до певних сценаріїв, але передбачити, які саме будуть дії, яким саме чином буде діяти ворог, ну, досить складно. Тому що можна підготовитися досить добре з точки зору, там, наприклад, відсутності електропостачання, коли ми говоримо мову про аварійну ситуацію в мережах. Тобто це певна непланова дія, яка може призвести до там раптового відімкнення електричної енергії на певний тривалий час, але він є якимось чином логічним і він підлягає не масовості, але якоїсь певної такої локальної дії. І тут вже очевидно, що ми до цих речей готові. Тому що у нас є дизель-генератори, є відповідні потужності, які можуть забезпечити, є персонал, є ресурс, який до цього ми готові. На жаль, ми в стані війни. Так? Тобто ті дикі дії, які здійснює наш сусід, вони не вписуються в будь-яку логіку ні війни, ні там, наприклад, гуманітарної поведінки чи відношення взагалі до людини. Тому досить складно прогнозувати, як буде відбуватися. Те, що відбувалося позаминулого року, те, що відбулося вже навесні, докорінно трошки відрізняється. І ми це зараз все відчуваємо і розуміємо, що маневрових потужностей в Україні вже немає. Нам графік споживання електричної енергії в Україні досить є такий кострубатий, умовно. І ми не маємо чим покривати піки. Однак підприємство відноситься до об'єктів критичної інфраструктури, і ми стоїмо в перші, кого не повинні відвмикати, коли там застосовуються певні графіки аварійних відключень для стабілізації енергосистеми. Але ми ж також і не знаємо, що він буде далі діяти, ворог, яким чином буде діяти, які будуть наслідки для енергосистеми. Тому певні ресурси у нас дійсно є, але це лише аварійні ситуації. Тобто це коли ми говоримо про 2-3 дні. Зрозуміло, що не може будь-яке підприємство, будь-яка система працювати просто на аварійних джерелах живлення. Це нелогічно і це технічно неможливо. Але ми сподіваємося на Збройні Сили України, що сподіваємося на певні дії, які будуть здійснені в рамках енергетичної безпеки країни з точки зору швидкого ремонту, відновлення або інших варіантів для того, щоб забезпечити стратегічно всю Україну певним ресурсом, який є мінімальним для функціонування громад. Я думаю, всім справляться, але ми в свою чергу так же само аналогічно робимо певні дії, спрямовані на максимальне і зменшення споживання в цілому, не погіршуючи якість послуг. Це, що стосується і енергоефективних заходів, заміни обладнання, автоматизації, диспетчеризації, впровадження сонячної генерації для того, щоб мінімізувати
використання електричної енергії з мережі. Тому що якщо б такі дії робив кожен суб'єкт господарювання, на сьогоднішній момент в законодавчому полі це все досить можливо, але треба дійсно робити. І треба дуже багато робити. Це складно і документально, організаційно, технічно, фінансово, але все абсолютно можна робити. Якби такі дії робило там кожне підприємство, і воно було б в кожній філософії, кожен потрошечки зняв би навантаження, і ми би дуже суттєво розвантажили енергосистему. На жаль, у нас так спостерігається, що дуже багато хто говорить, багато про це говориться, але нічого не робиться. На жаль, це така в нас риса є. І така ми трішечки, да, тенденція вона є, що багато хто говорить про це, але жодних конкретних дій не робиться. Тому щоб зреалізувати певний там енергоефективний захід, це щонайменше це півроку. Є енергоефективні заходи, які реально зреалізувати, просто крокуючи такими шаленими кроками, півтора року. У нас часу немає, ми це повинні розуміти, ми не повинні говорити, ми повинні просто робити, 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 робити. Це важливо. До речі, я повернуся до цієї і співпраці з міжнародними фінансовими організаціями щодо впровадження цих енергоефективних заходів, але все ж таки кожен з наших глядачів зараз думає, що робити з водою в своїх квартирах і помешканнях, коли буде вимкнення, чи варто запастися водою на оцей період, коли не працюють насоси в будинках, отут як, і з водовідведенням як бути, знову ж таки, з каналізацією, порадимо. Ми завжди, і ще на початку війни ми говорили, в обов'язковому випадку має бути певний запас технічної води і питної води. І певні речі, які зменшують навантаження на каналізацію. Це, що стосується вологих серветок, тим паче це актуально в літній період, щоб, як то кажуть, трішечки менше використовувати води для миття там рук або протирання тіла. І що стосується там використання одноразової посуди в період, коли там глибокий блекаут. Тобто три дня можна це все витримати. Якщо у вас є вода питна, є вода технічна, можна, стримуючи це все, пройти, прожити. Ми, в свою чергу, так само володіємо певним ресурсом, який навіть в глибокому блекауті ми зможемо дискретно подавати воду і відповідно робити водовідведення. Але це кожен повинен бути готовий, тому що ситуація, вона може бути раптовою. Енергосистема – це дуже швидкий інерційний об'єкт, який оп і пропало скрізь. Просто пропало скрізь, що в нас на підприємстві, що в будь-якій оселі, що в будь-якій там на іншій території за 30 кілометрів. Тобто це відбувається раптово. Тому для цього треба завжди бути просто готовим. Як засвідчила наша практика, зокрема, там в кінці грудня у нас було дійсно просто аварійне відключення в мережах електропостачання. І як виявилося, що грудень місяць, але наші споживачі, вони не були готовими. Ні в кого немає цього невеличкого замовлення, і в період війни зразу актуально стало питання протягом 15 хвилин, а коли ж буде вода? А коли ж буде вода? Ми просто звикли, ми звикли, що це благо є постійно. Так, і ми це прекрасно розуміємо, що без води, без каналізації, без світла можна протягнути довготривалий час, без газу. А от без води і без каналізації це дуже суттєвий дискомфорт, і це таке враження, що як то життя зупинилося. Тому до цього треба просто бути готовим. Це невеликі витрати з точки зору там фінансових, це взагалі дріб'язкові, але це дає певну впевненість, що не треба буде робити лишніх рухів там, коли от така ситуація настане. Да, дійсно, ми хочемо, щоб її не було. Але наразі, повторюсь, поведінка нашого сусіда, вона не має логіки. І вона непередбачувана. Отож, до всіх звертаємося з ефіру 12-го каналу, все ж таки передбачити для себе питну воду, обов'язково технічну воду, щоб мати цей запас і, знаєте, не бути все ж таки озброєним в цій ситуації непростій. Можливо, це таке банальне запитання, але скільки днів може витримати комунальне підприємство, наприклад, навіть знову ж таки відводячи цю воду в каналізації, коли немає електроживлення? 3 дні чи навіть більше? Віце, ми можемо... І значно більше. Але питання стоїть, коли ми переходимо на аварійні джерела живлення, вони всі працюють на паливі. І ми розуміємо, що коли... Це дизель-паливо стандартно. Так, коли все пропало, це великі об'єми. Нам потрібно дуже великі об'єми пального і забезпечувати близько 25-30 головних об'єктів, де стоять дизель-генератори. Їх треба постійно пальним поповнювати.
Але ми розуміємо, що це, якщо не буде світла, це всі будуть і лікарні, всі заклади. Тобто виникне тоді проблема логістики пального, наскільки його є. Формування черг на АЗС, тому що ми не можемо формувати там безкінечні запаси пального, яке буде просто простоювати. Є певні резерви, але вони чітко визначені, і вони там не можуть бути більшими, тому що воно не може так просто стояти. Тому оці речі, вони також будуть впливати. Ми не єдині. Якби ми були, у нас була б одних проблема, то ми на резервних джерелах могли б там місяць тягнути і так далі. Але ми всі розуміємо, що пальне треба, щоб воно було. Якщо буде пальне, будемо працювати. Але пальне в яку ціну ми бачимо, так, яка є ситуація, коли пальне на ринку росте? Так, ми звикли, скажу відверто, ми звикли до реалій. Тобто ми розуміємо, що воно буде дорожче, що це потрібно там якісь певні дії робити, певні давати гарантії. І ми до цього певною мірою готові там фінансово. Да? Тобто в нас завжди є певні обігові кошти на рахунках на випадок такої ситуації, щоб ми могли зафрактуватися. Тому що жодна там АЗС вам не відпустить в критичний момент гроші без, ну, товар без оплати. Це, ну, зрозуміло, очевидно. Але ж ми не єдині. І кажу, є набагато більш складніші ситуації, тому що ми там говоримо про лікарні. Так само дизель-генератор, там, щоб забезпечити водопостачанням, водовідведенням по місту, то ми в добу, ну, я думаю, тонн 20-30 тонн – це те, що треба, щоб воно… Пального? Пального, тільки пального, так. Тільки, щоб саме було водовідведення і водопостачання? На мінімальному рівні, так. Уявіть собі, які це величезні об'єми. Просто ми часто не задумуємося, наскільки вода може бути дорогою в плані саме ціни, яка вкладається туди, аби вона подавалася з кранів правильно, і скільки це ресурсів. Недарма сказала про ціну на воду. Ось ми маємо цю непросту ситуацію, але за воду все одно потрібно сплачувати для того, щоб підприємство жило і мало ресурс жити і наповнювати правильно місто водою. Нещодавно була новина, одна із тих, яка прозвучала від комунального підприємства, про пільговий тариф. Про це писали на сайті Луцької міської ради. Отож, що це таке пільговий тариф і як довго він буде діяти для населення, саме для всіх споживачів, які користуються водою в своїх домівках. Що за цим стоїть? І чи дійсно воно допоможе? Тому що ситуація кризова нині. Ситуація кризова, але тариф на воду ми не змінили вже протягом фактично 3 років. Від початку повномасштабного вторгнення тариф на водопостачання, водовідведення не змінився. Усі ціни, усі складові, які формують його собівартість, вони деякі виросли в 2 рази, деякі в 1,5, деякі в 3 рази. Тобто на сьогоднішній момент собівартість тільки лише водопостачання – це біля 30 гривень. Реальна їхня ціна. За метр кубічний, за говоримо. За метр кубічний, так. Це по що стосується водопостачання? Аналогічно і по водовідведенню. Дорого пальне, дорого матеріали, дуже дорого електрична енергія. Просто тому що, от, наприклад, споживачі населення, вони електроенергію купують по 2,68 гривня. Вони не відчувають. Ми зовсім в іншій категорії, для нас зовсім інші діють ціни. Зокрема, там січень-лютий, це 8,40. Зараз трішки там дешевше, але зараз ми вже очікуємо, що вже підняття. Ми вже бачимо по ринку, що пішла суттєвий просто ріст, то що дефіцит. І формується, ну, вже інша зовсім ціна. Але ми також і розуміємо, і влада міста розуміє, що дуже складний період. Просто дуже складний. І люди фінансово, морально і досить складно. Тому є певні рішення, які прийняті з точки зору забезпечення операційної діяльності. Тобто 24/7 ми маємо воду подавати. І міська рада компенсовує певні наші витрати для того, щоб ми працювали стабільно і не накопичували заборгованість, щоб там не блокувалися рахунки і так далі. Тому що це також на законодавчому рівні все діє. Також і влада стратегічно мислить і повністю допомагає все час, тому що ми немає у нас коштів зараз на будь-яку там відновлення, модернізацію. Стратегічно влада пішла на максимальну роботу по модернізації. Все наше обладнання, їм 50 років. Воно вже просто фізично, морально зношене, воно стоїть на грані. Якщо ми в цей період навіть війни не будемо використовувати цей час для модернізації, через там 2-3 роки ми вже просто будемо, ну, могли би котитися вниз. І це по якості води і по екології. На сьогоднішній момент ми розпочали найбільші там інфраструктурні проекти по покращенню якості питного водопостачання, по надійності, по зменшенню витоків, по тих же втратах. І так само ми працюємо зараз і по реконструкції очисних споруд, і працюємо по реконструкції насосних станцій.
І, до речі, на ці заходи ми дуже активно почали залучати певні грантові кошти, певні навіть приймаємо участь в будь-яких проєктах, де є безповоротне фінансування. Зокрема, нещодавно ми виграли там спільно з Луцькою міською радою, це майже більше мільйона євро на модернізацію каналізаційної мережі від Євросоюзу. Такий проєкт він стартує там раз в 6-7 років, ми прийняли участь, виграли. Вже будемо в цьому році освоювати, будемо робити. Це дуже великі суми, просто для нас це шестирічна інвестиційна програма. Аналогічно, ми зараз працюємо з ЮНІСЕФом, я думаю, що там також буде фінансування. Також ми маємо хорошу практику співпраці з НЕФКО. І на сьогоднішній момент ми вже там робимо деякі проекти, які мали велику складову гранту, в тому числі на енергоефективні заходи. І зараз ми вже працюємо активно в наступному проєкті, який ще буде ще більш масштабніший, більша сума коштів, які будуть грантовими на модернізацію насосних станцій каналізаційних, на впровадження сонячної генерації на об'єкти вже великої потужності. Один проєкт ми робимо зараз, пробуємо за кредитні кошти зробити пілотний проєкт, показати, як воно це все працює, щоб воно було всім зрозумілим, що це можна зробити, за 4 місяці можна зробити, поставити і вже буде воно генерувати. Ми будемо споживати, брати енергію природи на потреби таким чином суттєво здешевлюючи і вартість електроенергії. Але що важливе, що ми будемо просто розвантажувати енергосистему. Тут зараз вже можемо навіть інколи говорити не про гроші, а про те, що ми створюємо можливість, зменшуючи навантаження з енергосистеми. Тому трошки що послабити, правильно, ми в такій ситуації можемо бути, коли є гроші, а ти не можеш купити. Оце найгірша ситуація, коли, наприклад, по пальному в когось є гроші, а ти не можеш його купити пальному. Ми це вже таке проходили. Так що саме тут, і ти готовий платити за електричну енергію, а тобі її просто не дають. Але ти повинен робити всі ті дії, тому що навіть на сьогоднішній момент так звана роздрібна генерація, і це досить абсолютно правильний системний розвиток країни, коли ми не беремо електричну енергію, не тягнемо її за 400-500 кілометрів мережами, де йдуть великі втрати, де тяжко збалансуватися, а коли кожен на своєму рівні, на своєму регіоні, в своїй локації використовує той енергетичний ресурс, який наявний, що стосується біогазу, що стосується сонячної енергетики, що стосується інших варіантів, гідротермальної, водяної, воно все в нас в Україні є, і в дуже великих об'ємах і потужностях воно може бути. Але це треба зреалізовувати. І зараз не є проблема це реалізовувати з точки зору, що законодавство недосконале. Хороше законодавство. Хороше, дійсно, прийнято. Навіть в 23-му році дуже хороші нормативні документи прийняті. Можна робити. Повторюсь, багато хто про це просто говорить, але ми стараємося це робити. Робити, просто прикладом показувати. Найкраще це показувати прикладом. Готовими реальними проєктами. Не розповідати, що це десь там буде. Треба просто ставати робити, тому що проблеми завжди будуть, ніхто їх не знімає, але для того ми є, ми повинні бути ініціативними, ми повинні брати на себе відповідальність і це зреалізовувати, і показати, як воно працює. І тоді воно масштабується швидко. Повернуся до питання тарифу. Все ж таки, вартість тарифу, яка залишиться для населення? В якій сумі? Тому що ви казали, що дійсно його вартість реальна, зі всіма складовими, це десь близько 30 гривень. Але що будуть платити люди і що будуть платити юридичні особи? Якщо тут буде відмінність і розбіжність? Так, ми зробимо усе, щоб до кінця року тариф для населення не змінився. Якщо він зараз на воду є 12 там, гривень з копійками, а на водовідведення 16 гривень, він такий має залишитися. Для юридичних споживачів ми розуміємо, що це бізнес, йому також нелегко, але він створює додану вартість, він працює цим ресурсом, він заробляє кошти, і він повинен мати хоча б максимально економічно обґрунтований тариф, або до нього наближатися. Тому що неправильно буде, коли цей тариф буде дотуватися в цілому загалом, буде дотуватися коштом громади для, наприклад, там, готелів, ресторанів. Це неправильно. Тому ми робимо усе, щоб цей тариф припідняти, щоб хоча б зменшити навантаження фінансове на міський бюджет з точки зору дотації по тарифу. Щоб ця категорія, вона може платити. Тим паче, що в нас
водопостачання, водовідведення одне з найнижчих в Україні на сьогоднішній момент. Вода взагалі найнижча ціна. Серед дуже всіх найбільших міст України. Найбільших міст України, так. Дуже високої, хорошої якості. Ми забезпечуємо норми по Санпіну. Тому, якщо порівняти бізнес, наприклад, там хлібокомбінат, чи там, наприклад, хто займається харчовою промисловістю, зокрема в Запорізькій області, там вода 34 гривні, а у нас 12 гривень. Тобто є де можливості, які підприємства там працюють, отримують прибуток, доходи і функціонують. Аналогічно воно може бути і в Луцьку, тим паче, що ми тут трошки маємо більш спокійнішу ситуацію, ніж навіть порівняно з тим же Запоріжжям. Тобто люди до кінця року сплачують по 12 гривень, там плюс-мінус 22 копійки, але бізнесу чекати з наступного року підняття, чи все ж таки вже з найближчих місяців цього року? Ми робимо все, щоб з 1 червня цей тариф трішечки припідняти, тому що енергоносії ростуть, і якщо ми цього не зробимо, хоча у нас в структурі споживання населення 80%, це ну, не тільки 20 припадає фактично на бізнес. На юридичний, да, на бізнес. Але все рівно, якщо ми навіть там 3-4-5 гривень по воді чи там 3-4-5 гривень по каналізації додамо, в цілому ми отримуємо якийсь додатковий дохід і хоча б якимось чином зможемо перекривати або зменшувати дотації по електричній енергії і там на певні проекти чи на фінансування інших заходів в цілому з бюджету. Це ну, важливо. Навіть дивимося на таку ситуацію. Фактично люди зможуть до кінця року плюс-мінус заощадити на кожному кубометрі відведення, так? 14 гривень, от навіть так плюс-мінус візьмемо. По каналізації навіть. Тобто це буде навіть економія, яка буде для них. Якою вона може бути? Ну, от у нас на сьогоднішній момент за такими, як то кажуть, мінімальними підрахунками пільговий цей тариф, який зараз діє у нас на підприємстві в місті Луцьку, в Луцькій громаді, він дає можливість щонайменше заощадити, не сплатити додатково в межах року, це не менше 2,5 тисяч гривень. 2,5 тисячі гривень, ну, це певною мірою також є суттєва сума. Ну, це мінімально, там, може, трошки хто більше споживає, там, 3 тисячі гривень. Тобто, це сума та, яка реально люди, за них заплатило місто, щоб вони таку суму не заплатили. Тобто, фактично, це ті кошти, які залишаться в оселях наших громадян. Так, це приблизно 2,5-3 тисячі гривень до завершення року. Ну і нагадаємо, що це 80% від усіх споживачів. Тобто, це величезна кількість громадян нашого міста. Ну, у нас 92 тисячі побутових споживачів, а в цілому підприємство обслуговує, якщо говорити про людей, то що ми все-таки прив'язані до людини, бо вода питна, вона має відношення до конкретної людини, не до особового рахунка. То це 235 тисяч людей, які користуються 235 тисяч людей водопостачанням, так. Я повернуся все ж таки до цієї історії з сонячною енергією, яка може генерувати нам електроенергію вже сьогодні і зараз. Чи слід очікувати вже цього року впровадження цього проекту, про який ви говорите, що він дійсно і масштабний, і я розумію, кроки до нього робилися ще задовго до цієї ситуації, яку ми маємо? Ну, кроки ми почали робити, як я вже зазначив, в 23-му році прийнялися дуже хороші законодавства, яке допомагало. В кінці грудня були тільки прийняті останні там деякі нормативні документи, після чого ми зробили певні запити в Донацкомісії, щоб отримати відповіді, наскільки ми правильно думаємо, і ми відразу тоді включилися в це, тому що водоканали мають дуже великий потенціал, ми маємо дуже великі площі. Ми маємо взагалі об'єкти, які винесені там за межі міста, які мають певні санітарні зони, де нічого не можна там робити, але сонячну генерацію можна за певних умов розмістити. І ми знайшли такі технічні рішення. Ми провели відповідну роботу з банківськими установами, які ну, наразі у нас вже є підписаний контракт, є відповідні там технічні рішення, все обладнання є вже в Україні. Фактично, воно готове бути змонтоване в межах 21 дня, досить тому що швидко. Воно вже все готове просто. Зараз лише тільки тривають питання, що стосується кредитної угоди. Я думаю, що протягом 10 днів ми це питання вирішимо і відразу, я дуже сподіваюся, що ми до кінця червня будете мати ще один масштабний проект. Масштабний проект. Тут важливо дуже правильно, як то кажуть, і дітей виховувати прикладом, і так само щось втілювати, інвестувати прикладом. Якщо ми це зробимо, зараз у всіх міжнародних фінансових організаціях є вже вимога.
що ми працюємо з вами за умови, коли у вас є не менше 30% зеленого компоненту. Тобто на сьогоднішній момент МФО вже не готове давати там відповідні кредити, фінансувати проекти, наприклад, там реконструкції мереж, реконструкції станцій водопідготовки. Вони кажуть, ми даємо вам на це, але ви маєте плюс 30% робити зеленого компоненту, тобто використовувати внутрішній потенціал. Ви повинні думати вже наперед. Те, що ми там поміняємо обладнання, все зробимо, це все добре. Але енергетична криза або енергетична війна, є три види війни, да? Інформаційна, енергетична і військова. Все. І тут ми не повинні програвати. Ми також повинні готуватися, і кожен на своєму рівні. Ми повинні себе забезпечити максимально енергонезалежність за рахунок відновлюваних джерел енергії. Тобто я так правильно собі зрозуміла, що вони теж сканують ситуацію, міжнародні фінансові організації дивляться, наскільки ви готові, щоб ми допомагали вам. Інакше, якщо вони готові, ми теж не будемо вливати гроші, фактично, так, там, де об'єкти думають минулим днем, а не завтрашнім. Фактично, ну, так. Дійсно, тому що ми повинні думати про майбутнє. Якщо ми хочемо в Європу, Європа – це перша цінність людина, її життя і здоров'я. І свобода, відповідно. Якщо ми на сьогоднішній момент, наприклад, 600 кВт на станції на фотовольтанці, те, що ми хочемо зреалізувати, якщо ми переведемо еквівалент на рік, скільки зменшиться викидів СО2, скільки діоксиду азоту, скільки це збережеться дерев, умовно, ми просто будемо шоковані. Це дуже великі об'єми. Тому що на сьогоднішній момент фактично левова частка генерації у нас була на вугіллі, яке спалося дуже нехорошої якості, і воно все йде в повітря. Ми потім всім дихаємо, потім маємо дуже багато проблем. Але ми ці проблеми маємо, там, наприклад, через 5, 7, 8 років. Але це вже так, і ці всі покоління виростають. Тому якщо ми хочемо правильний вибір, ми хочемо європейські цінності, то в нас повинна бути якісна вода. Але ця вода повинна подаватися, готуватися також не з використанням, там, як то кажуть, грязної енергії, а максимально чистої енергії. А ще маючи цей потенціал, то це взагалі виходить ідеально. Тобто, коли ми на місці виробили електроенергію, з неї підготовили воду і подали людям хорошу якісну воду. Наприкінці є ще один момент, який може бути пов'язаний з цією ситуацією в енергосистемі України. Все ж таки тривають нині роботи, запроваджені водоканалом, зокрема навіть на Карпенка-Карого, те, що буде тривати ще приблизно 1-2 місяці. Чи припиняться роботи або подовжиться їхній термін виконання в зв'язку з тим, що немає електроенергії? Як ви на це дивитеся? Ну, ми це передбачали. Підрядник уже задекларував, ну, що є ця проблема. Але ми на підстраховку вже туди забезпечуємо генератора, щоб не зупинялося. Тому що це питання відразу постало, ми не зможемо працювати, бо там технологічно організована перекачка великих об'ємів стоків поверхнево, коли тривають роботи на поточному колекторі. І у разі зупинки просто перекачки ми будемо мати колосальнішу проблему, того що позатоплюємо все обладнання і так далі. І це питання постало, але... Ми вже відразу маємо забезпечити резервним живленням, поставити, встановити, щоб на випадок відключення раптового тих об'єктів або тієї зони від електропостачання, щоб відразу перейшли тимчасове насосне обладнання, яке здійснює перекачування стоків, на резервне джерело живлення. Ну і ще все ж таки на сам кінець допитаю про момент. Пригадуємо ситуацію з блекаутом в Луцьку, так, коли не було певний довший час водопостачання, коли навіть говорили про розміщення колонок по місті, коли навіть говорили про доставку питної води, так, щоб забезпечили навіть ОСББ такі величезні ємності. Чи буде це зараз? Чи ви вже бачите наперед, що може виникне така потреба? Тому що і літо, і пора така, коли, можливо, навіть тої води буде потрібно більше. Ну, скажу відверто, ми завжди там ніколи не були, не підтримували там ідею якихось там колонок, свердловин, там буріння, тому що воно там немає ніякої логіки. Навіть в крайньому, найгіршому випадку у нас на сьогоднішній момент ми готові до розвезення води в певних об'ємах. У нас визначені відповідні локації. І що стосується наповнення мережі, ми також до цього певною мірою можливі. У нас велика кількість свердловин, і ми локально можемо воду піднімати.
і подавати в місто, тобто з не надто сильно великими витратами електричної енергії, відповідно, роботою там дизель-генератора. Але це, знову ж таки, повторюся, це буде такий, ну, рівень мінімальний води, коли вода є в системі, коли вона подається з мінімальним тиском, і коли вона на рівні там підвалів першого поверху, вона буде присутня. Де можна буде її взяти, набрати, для споживання. Да, да. Тобто об'єми води для питних потреб – це, умовно, 2 літри на людину. Максимум якщо ми дещо говоримо, да, про 235 тисяч людей, це приблизно 400 метрів кубічних, 400 тисяч метрів кубічних, перепрошую, 400 метрів кубічних. Да, 400 метрів кубічних води. Ну, там води. Плюс-мінус, може да, трошки більше хтось випіє. Це невеликий, ну, хай там витіче десь туди. Ми подаємо зараз 37 тисяч метрів кубічних, а ми говоримо про 0,5 від метрів. Цієї кількості. Да, це ми говоримо десь приблизно десь 2-3% від цих об'ємів. Для питних потреб мається на увазі. Тому вода буде. В будь-якому випадку вона буде, вода є, але треба завжди бути готовими до будь-яких незрозумілих сценаріїв. Тому що, ще раз кажу, до аварійних ситуацій ми там готові вже, як така, під зав'язку. Але як будуть ситуації, які будуть дії ним вчинені ворогом, ну, тут досить складно спрогнозувати, які вони понесуть наслідки. Тут, ну, взагалі не піддається якомусь навіть математичному моделюванню чи аналізу. Дякую за цю розмову, стратегічну розмову і важливу для кожного із нас, лучанина і волинянина, Віктору Гуменюку, директору комунального підприємства «Луцькводоканал». Ви знаєте, я бажаю стійкості усім в цей період і всім працівникам, які забезпечують стратегічне підприємство сьогодні, правильно, тобто, тому що від цього залежить водопостачання і водовідведення в домівки понад 200 тисяч наших мешканців громади. Дякую. Дякую. Усім бажаю по той бік екрану, як то кажуть, набратися все ж таки твердості, духу і міцності, передбачити запаси води, прослухати цей ефір на нашому ютуб-каналі 12-го каналу і, як то кажуть, бути пильними і озброєними. Адже від ворога, як ви вже чули, можна чекати всяких ситуацій. Бережіть себе і обов'язково побачимося з вами вкотре.